Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 26 лютого 2013 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю преподобного Мартиніана. Святий Мартиніан з юних літ полюбив Бога, тому пішов у пустелю, де проживав у печері неподалік Кесарії Палестинської у Малій Азії. Там він вів надзвичайно суворе аскетичне життя. Згідно з переказами, одна жінка на ім'я Зоя за спокусою сатани марно намовляла його покинути чисте посвячене Богові життя. Опісля Зоя покаялася і вступила до монастиря, а Мартиніан перейшов жити на острівець серед моря. Згодом він повернувся на сушу, де в молитві і пості вів богоугодне життя аж до своєї праведної смерті. На літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Марка з 13 глави, з 14 по 23 стишок, в якому є такі слова. «А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив ті дні». І коли вам хтось тоді скаже «Ось тут Христос» або ж «Гляньте онде», то не вірте. Постануть, бо месії неправдиві та пророки ложні, чинитимуть знаки та чуда, щоб оскільки можна одурити вибраних. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Осмислення даного пророцтва приводить нас до численних прикладів його сповнення уже в нашому часі. Однак, скільки триватиме цей час і коли настане повнота звершення пророцтва, ми не знаємо. Попередження Христа відкриває нам очі на здійснення пророцтва в багатьох прошарках людської життєдіяльності, а саме мерзота спустошення правдивості. Неозброєним оком ми можемо бачити, як в стосунках молоді місце любові зайняли лише статеві стосунки. У органах державного управління мудрість та честь замінили гроші та брехня. Для багатьох християн місце Бога у церкві замінили вони самі, а телевізор та відпочинок замінюють недільну службу Божу. Одним словом, втрачаючи з нашого життя правдиві християнські цінності, ми самі наближаємо час сповнення пророцтва. Щоб перемінити світ, досить, аби хтось один, навіть малий, здобувся на відвагу почати. Бруно Фереро. Церковний календар бажає вам доброго дня. Нехай Боже благословення зійде на вас і на вашу домівку. Нехай Господь допомагає долати труднощі та вдосконалює вас.